Дніпропетровські рятувальники отримали сучасний комплекс для надання невідкладної допомоги людям. Спеціально оснащене технічними приладами місце дозволяє керувати силами і засобами цивільного захисту на місці виникнення будь-якої надзвичайної ситуації. Комплекс має усе необхідне, в тому числі душові кабіни, місця для відпочинку, їдальню. Цікаво, що база може використовуватись як влітку, так і в зимовий період. Подарунок зробило керівництво Дніпропетровської облдержадміністрації. Модульний надувний комплекс, состоящий из трех частей. Это очень важно для нас, что такой подарок может обеспечить в любое время, в любых условиях, и зимой, и летом, как работу штаба, так и в целом населения.